Вчитись, як себе поводити під час пожежі і готувати свідомість до недопущення надзвичайних ситуацій після уроків можуть тільки відповідальні семикласники. Саме такі навчаються у загальноосвітній школі номер 2. Ми знаємо тепер, що треба робити, і більше дізнаємося. Ми тепер будемо більш уважні, якщо щось трапиться. Нам це розповідали в начальних класах та середніх, тому ми підготувалися ще з дитинства. Я як би і так знав про безпечність. Ну так, да, пару так нових речей для себе запам'ятав. 7А проти 7Б. У якості глядачів – шестикласники. Серед журі – представники учнівського самоврядування, працівники МНЕ, шкільний психолог. Як би іронично не відносилися діти до своєї участі в інтелектуальному шоу, вони навіть самі того не бажаючи, вже знають, як поводитися під час пожежі. Якщо пожар в коридорі, то треба положити вологу тряпку та відкрити окна. Ні в коєму разі не панікувати, якщо трапилася пожежа, а вести себе спокійно. А люди в формі знають, що пожежа і надзвичайна ситуація – це не просто слова. Людина, а тим більше дитина, швидко втрачає самовладання. І саме тому про правила поведінки під час пожежі потрібно говорити якомога більше. Дітей учить, як правильно пользоваться бытовой технікою, як правильно себе вести при пожарі. Це дуже важливо в цьому віці і вміти, і знати, і пользуватися правилами пожежної безпеки. Поєднувати учнівський процес з пізнавальними і одночасно корисними заходами можуть тільки педагоги-професіонали. І, схоже, в другій школі їм це вдається. Діти готувалися самостійно, повторювали правила. У нас іде тиждень пожежної безпеки. Пройшов конкурс малюнків, брали участь, проходять вікторини, проекти діти захищають. Ну, тут уже як результат. Серед питань інтелектуального шоу були такі, які змушували семикласників думати про те, що робити, коли, наприклад, починає диміти побутовий прилад, або чи можна відкривати вікно, якщо кімната вже у вогні. Члени журі ж підраховували, яка із команд дає більше вірних та точних відповідей.